Доброго деньочка, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі «Все по-домашньому». Сьогодні, знову ж таки, у мене кабачкова ікра. Сезон кабачків, тому треба вдосталь їх заготовити в різних варіантах. Готую свою класичну ікру. Ну і також за рецептом своєї підписниці хочу приготувати рецепт кабачкової ікри. Вона майже аналогічна до мого попереднього рецепту, але тут не тільки такий некорисний і дуже вредний майонез, це я жартую, друзі, але додається і приправа мівіна. Тому так, кабачки для цього рецепту підходять як ось такі молоденькі, молочні, де ще немає зерняток, так і підходять старі, великі, навіть трошечки перезрівші. Ви очищаєте шкірочку. Якщо білий кабачок, можете на молодому не очищати. Зелений обов'язково очищаємо, тому що буде негарний колір кабачкової ікри. І також, якщо це перезрівший кабачок, серцевину, ось цю, де формується насіння, вирізаємо. Так як в мене, бачите, такі молочні кабачки, як називаються, я вирізати нічого не буду. Просто ріжу на шматочки і перекручую на звичайній старенькій м'ясорубці. Так за рецептом йде. Тому давайте будемо скоренько перекручувати. Кабачки перекручені. Також сюди я додала цибулю. І відправляю зараз уже на плиту, аби кабачок поварився одну годинку. Так записано в рецепті. Точний рецепт шукайте внизу під відео, я напишу. Я готую меншу порцію, тому що великої каструлі на повну порцію у мене немає. А вам напишу оригінальний рецепт. Ось і кабачки з цибулькою годинку покипіли. Зараз сюди додаємо усе одразу. Я вже тут відміряла томатну пасту, майонез, олію, перець, сіль, лимонну кислоту і цукор. Я додаю на свою кількість. І ще раз нагадую, під відео я напишу повний правильний рецепт, той, що мені дали. Зараз усе це закидаємо сюди. Перепрошую, шановні, по рецепту тут замість солі йде мівіна. Тому я всипала ось мівіну, все, покидала, в нас не стало світла. Зараз перемішую і відправляю на 2 годинки на вогонь варитися. Періодично помішуємо, як завжди, щоб нічого не підгоріло. Каструльку беремо побільше, тому що з досвіду попередніх своїх рецептів такої ікри, вона дуже любить стріляти, тому будьте обережні. Шановні, кабачкова ікра готова. Забула сказати, треба брати щось таке довгеньке, з довгою ручкою. Я брала ось таку шумовку, тому що дуже вона бризкає. І так набагато краще і безпечніше помішувати. В процесі приготування я куштувала ікру. І або я мало мівіни додала, або, можливо, трішки не тої якості. Но мені за смаком хотілося більш солоніше, тому я додала столову ложку солі. Прошу вибачення в автора цього рецепту, але всі готуємо за своїм смаком. Все, поварила я 2 годинки, баночки попередньо простерилізувала. Під банку завжди підкладаю щось металеве, у мене це ось така миска, так набагато безпечніше насипати гарячий продукт, не боячись того, що баночка може лопнути. Завжди підкладайте металеве і буде вам добре. Все, відправляємо ікру в банки. Уже розклала все у баночки, закрутила ключом. Бачите, такий вигляд має у банках. Я підготувала 4 літри, тобто 3 літрові і 1 півлітрову. Але вийшло, я готувала пів порції, то вийшло у мене 3,5 літрі. І ось тут так трішки в каструльці залишилося. Бачите, нічого не підгоріло, все гарненько. Густа
Кабачкова ікра получається гарненька і дуже-дуже смачна. Тому, друзі, ставимо вподобайочки, пишемо свої рецепти, як ви готуєте. І не лише кабачкову ікру, можливо, якісь інші цікаві заготовки робите. З цікавістю би також спробувала приготувати. Полюбляю щось новеньке готувати. Ставимо вподобайочки, підписуємось на канал, хто ще не зі мною. Переглядаємо інші мої рецепти, посилання залишу внизу під відео. Миру, добра, друзі! На все добре, пока-пока!